спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, Ніку! А як ти вирішив стати футболістом? Навіть не знаю. Мабуть, доля така. Доля? А як я став футбольним м'ячем? Мабуть, також доля. Ми потрапили у давні часи, коли ще на Кримському півострові жили жорстокі таври. Правив ними цар Фарнак. Він наказував усіх чужинців приносити в жертву богині Артеміді. Твій тато, грек Агамемнон, хотів принести тебе в жертву Артеміді. Так, царю. Я ж залишу тебе живою, але з однією умовою. І що це за умова? Будеш жрицею Артеміди і приноситимеш чужинців у жертву. Добру дівчину дуже гнітила така роль. Не хотіла вона вбивати людей. І щодня приходила до самотньої скелі на березі моря, щоб розказати їй про свою гірку долю. Оресте, брате, що ти тут робиш? Приплив забрати тебе. За горою стоїть мій корабель. Течемо разом. Іфігеніє, ми спіймали чужинця. Принеси його в жертву Артеміді. Добре, царю. Сестро, що ти таке кажеш? Чому моя доля така важка? Як її змінити? Не можу я вбити власного брата. Євгеніє, скеля долі допоможе тобі. Коли я розколюсь, то здатна змінити долю людини. Іди в храм до брата і на жертовнику переріж йому пута. Все буде добре. Франку, не підходь! Біжімо, сестро! Не вірю, що вони змогли втекти. Як так сталося? Так щасливо закінчилась легенда про Іфігенію і Ореста. Ось я й вас наздоганав. Віддавайте легенду. Вам нікуди тікати, інакше згризу. Що ж робити? Забирай легенду назад. Легенда повернулася до мене. Ви вже ніколи її не заберете. Я камінь долі. І коли розколюсь, доля змінюється. Легенда ж про мене. Тому вона повертається до людей. Дякуємо каменю долі. Цікаво, чи й досі ця розколота скеля лежить на березі моря? Так, її уламки розкидані на пляжі в околицях Алушти. Їх називають Черновськими каменями. Будете в Алушті? Обов'язково сходіть до них. А на сьогодні до побачення.